О 9:30 ранку сьогодні на центральному автовокзалі, що на проспекті Соборному, вже працювали два маршрути – на Токмак і Бердянськ. Водій маршрутного таксі «Бердянськ-Запоріжжя» Костянтин Захарченко розповідає, пускатиме людей в автобус тільки в засобах особистого захисту. Поки 4 чоловіка. Поки 4 людини на 10-25. Одне коло туди і звідти, раз на день. Ну, а більше не можна. І так 400 кілометрів. У Вільнянськ їздять. Там, виходить, в них теж багато маршрутів, але вони по 2-3 кола. На території автовокзалу зранку вже чекали свої маршрутні таксі близько десятка людей. Про звістку, що піде транспорт, дізналася і Катерина Коваленко. Дівчина каже, у Токмаку в неї знаходиться майже вся рідня. Тому радіє, що нарешті, після двомісячної перерви, зможе їх побачити. У мене робота була. Я не бачила своїх рідних, їду тепер. Дуже рада, у мене там племінниця. Я дуже за нею скучила, так що їду додому тепер. І рідні дуже раді. Просто віддихнути. Просто відпочити їду. Ну а чому ні? Розпочати сезон. А чому б і ні? Те, що відкрито, це Весела, Токмак, Бердянськ по області, Енергодар є. Нагадаємо, згідно рішення уряду від 20 травня про послаблення карантинних обмежень в регіонах, де епідеміологічна ситуація йде на спад, вже від сьогодні може поступово відновлюватися функціонування транспорту. Про це сьогодні повідомив і радник міського голови Валерій Еделєв. Регулярні та нерегулярні пасажирські перевезення автомобільним транспортом у міському, приміському, міжміському і внутрішньообласному та міжнародному сполученні. Тобто на сьогоднішній день всі перевезення транспортом практично по всій території України дозволені за умови дотримання норм. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.